Трагедія, яка просто не вкладається в голові. На Львівщині у селі Семенівка загинула ціла сім'я. Вижити вдалося лише дітям. Тільки уявіть, зранку місцеві знайшли у будинку одразу 5 мертвих односельців. 3 жінок та 2 чоловіків. Бідолашним було від 29 до 75 років. 7 та 9-річні брати дивом вибралися з цього пекельного армагеддону. Діти були вже непритомними, тож медики чимдуж госпіталізували їх до реанімації. Зараз їхній стан стабільний, але вони перебувають на штучній вентиляції легенів. І поліція, і лікарі впевнені, що родина стала жертвою смертельно небезпечного чадного газу. Попередня причина смерті 5 людей – отруєння чадним газом. За фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, призначені експертизи.